Міністр закордонних справ Павло Клімкін та новий голова ОБСЄ Себастіан Курц відвідали у вівторок, 3 січня, населені пункти Виноградове та пищевих на лінії зіткнення, де чинний голова ОБСЄ мав змогу ознайомитися із руйнівними наслідками російської агресії на Донбасі. Про це повідомляє прес-центр МЗС. Значну увагу приділили питанням діяльності спеціальної моніторингової місії ОБСЄ у контексті моніторингу за виконанням мінських домовленостей. Сторони дійшли і розуміння про необхідність подальшого посилення потенціалу місії, у тому числі її технічного оснащення, Себастіан Курц запевнив у готовності докладати максимум зусиль для врегулювання ситуації на Донбасі.